центральна тема – це вболівання за своє рідне материнське слово. За долю України, яка пережила не одну трагедію. Це тема любові до природи. Якби ви прочитали його слова поетичні про ліс, як він помічає кожну комаху і дерево, ніби воно оживлюється, ніби воно розмовляє з поетом, просто диву дається. Падає дуже в око, це його безмірна теплота, ніжність, любов до людини. Я не втомлююся дивуватися, як цей чоловік вміє щоразу бачити щось непримітне нашому окові. І як він це робить талановито. І в цьому талант і привабливість його якраз творчості.